вітаю в ефірі «Лайв-студія». Мене звати Ольга Гвоздецька. Нещодавно поліцейські врятували чоловіка від самогубства просто в центрі Одеси. Його зняли з мосту. Тим часом за червень, тільки за один місяць моніторингу, новинні стрічки рясніли і продовжують рясніти, на жаль, повідомленнями про спроби суїциду та про вчинення самогубства. От цю тему сьогодні обговорюємо з такими гостями. Юлія Бурдина-Волонець, старший психолог відділу психологічного забезпечення управління кадрового забезпечення ОГНП в Одеській області. І Віра Попова, психолог, психотерапевт, спеціаліст по роботі з травматичним досвідом. Я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами. Тема дуже важлива. Вона трагічна, вона драматична, але про це треба говорити, щоб це попереджати. Також до нас долучиться протягом ефіру ще одна спікерка, це психіатр, буде пізніше. І якщо ви не проти, давайте почнемо з цього відео, яке я, власне, проанонсувала на початку. Це було майже тиждень тому. Як відбувалося рятування, фактично, потенційного самогубці поліцейськими? Давайте подивимося. День добрий. Може, слізем? Я захочу. Да, просто я з тобою поговорю, і все. Нічого не буду робити. Я тут не хочу. Вот. Тому прошу просто побалакати. Мене Саня звати, тебе як звати? Жека. Жека, Жека, нахер на тебе надо? Я нормальний пацан. Ну, тим паче. Моя рука. Ну, нормальний пацан, здорово. Не буду я тебе, не дергати, нічого. Диви. Я її одержусь. Не надо. Я зараз упаду. Бачиш, поїзда стоять? Вони ж не можуть їхати, поки ти стоїш. Там куча людей, військові, жінки. Вони ж не можуть їхати, поки ти стоїш. Реально. Ні, вони не, в них інструкція, ти розумієш? Вони не можуть їхати. Може, позвонимо комусь, родичам? Не надо. Кому? Ні, так пускайте поговорити з ним по телефону. Не надо, вони все у них нормально, у мене все. Курить будеш? Да, давай сюди. Дай сюди. Ні, сюди не треба. Давай тут, дай, сюди. Дай сюди. От стань отут. Ні, я не стану. Я не стану. На, он сигарету тобі дає. Держи сигарету. Та він сигарету тобі дає. Він тебе не держи. Є зажигалка? Да, я це держу. Я не знаю, що я. Дай сам. На, попробуй сам. Подай. Тихо. Тож, такий випадок, я ознайомилася з коментарями ваших колег і прочитала про те, що їхня оцінка, що поліцейські повелися дуже професійно у цей момент. І, на щастя, все закінчилося так, як закінчилося. Долю чоловіка цього ми, на жаль, не знаємо. Про це, до речі, теж можемо поговорити, як потім відбувається робота з потенційними самогубцями. Страшна статистика, вона світова. За даними ВОЗ, кожні 45 секунд хтось позбавляє себе життя. За рік понад 700 тисяч людей в всьому світі вчиняють самогубство. Віро, ми ще й перебуваємо в суперстресовій ситуації війни. І, звісно, це не поліпшує наш психологічний стан. Логічно. Ви вбачаєте от у своїй практиці, у практиці своїх колег, що, направду, ситуації і випадків, коли йдеться про суїцидальні думки або плани, збільшуються? Ну, дивіться, кожного разу, коли в світі стається криза, самогубство, і в моменти, коли люди намагаються зробити самогубство, кількість таких вчинків збільшується. Тобто ми не будемо навіть там щось придумувати, статистика не бреше. Насправді треба розуміти, що люди із думками суїцидальними постійно в практиці зустрічаються. Це є велика різниця між, ми можемо поговорити про це, суїцидальні думки, суїцидальні наміри, суїцидальні плани. Яка різниця в цьому, що ми можемо робити на кожному етапі для того, щоб запобігти і допомогти людині. І тут важливо розуміти, що просто кожен раз, коли людина стикається з цим, це дуже небезпечна ситуація, тому треба на це звертати увагу. Оскільки насправді в соціальній середі, в якій ми живемо, це дуже засуджується,
там дуже багато сорому і дуже багато упереджень стосовно самогубства. Тому що навіть з давніх довен, якщо ми будемо розглядати сімейну системну терапію, люди не дуже хотіли говорити про людей, які скоїли самогубство. Це людина, яка з родової системи ніби виштовхується, вилучається. Тому з цього приводу, що дуже багато сорому і засуджень, ми не говоримо про це, хоча це дуже важливо насправді. Кожна людина хоч раз в своєму житті подумала про те, що легко було б не жити. Це було б легше, ніж жити зараз в якійсь певній ситуації. Тому це найважливіша тема на сьогодні. Справді. Про групу ризику одразу подумала про підлітків. От коли ви сказали про це, найчастіше перші такі думки з'являються у підлітків. Хтось переростає, хтось залишається, можливо, от з цим комплектом кліше в голові на все своє життя, а потім пропрацьовує або так і живе з цим, по-різному буває. Юлію, що скажете ви, також за вашим досвідом практичним, ви відчуваєте 2,5 роки війни, що в полі роботи правоохоронців, направду, таких випадків стає все більше і більше? Ви знаєте, я, готуючись до сьогоднішнього ефіру, подивилась нашу внутрішню статистику, яка є закритою, але доступною для мене. І я побачила, що дійсно на протязі, наприклад, з 21-го року, 21-й рік, да, була певна цифра, вона співпадає з 23-м роком. Але є 22-й рік, коли кількість суїцидів була значно меншою. Може це пов'язане бути з великою кількістю людей, котрі перемістилися, виїхали за межі України, так. Можливо, це зв'язано з тим, що активні бойові дії почались, повномасштабне вторгнення, тому, можливо, люди були озадачені дещо іншими речами, і їх фокус уваги змістився на трохи інші речі, тому, можливо, за 22-й рік трохи нижча кількість суїцидів була відмічена за цей рік. Але те, що ми бачимо в 23-му році, це вже дійсно трохи вища цифра за цей час. На жаль, більш того, от перед цим випадком, який ми показували сьогодні, на початку ефіру, буквально, мені здається, за тиждень, може півтора, був аналогічний випадок. І поліцейські знову врятували чоловіка і фактично зняли його з мосту. Інша локація, інша людина, а обставини, можливо, дуже-дуже схожі. У нас вже на зв'язку Корнелія Косенко, доктор медичних наук, завідувач відділення Одеського обласного центру психічного здоров'я. Корнелія, вітаю вас і дякую, що ви долучилися. Доброго дня. Добрий день. Ваші колеги тут у студії підтверджують збільшення випадків останнім часом, пов'язаних з суїцидом. Ваша колега Віра Попова закликає розділяти думки, дії. Це різне, каже вона. Що каже ваш досвід, Корнелія? Стосовно так, дійсно, на сьогоднішній день суїцидальна поведінка, суїцидальні дії, суїцидальні наміри, вони набирають оборотів. І стосовно як досвіду психіатричного, то якщо тільки вже є тільки суїцидальні думки, це вже є показником того, що треба консультація психіатра. Навіть якщо людина знаходиться у психотерапії, це є основанням того, що треба консультація психіатра. Насторожити думки, це самоусвідомлення. Людина інколи втішається такими думками, наприклад, і вважає, що у принципі це нормально. Інколи подумати про таке. Пожаліти себе, уявити, як тебе жаліють інші люди. Чи є якісь, давайте скажімо, клінічні ознаки, які людину саму мають насторожити, або мають насторожити близьких її? Стосовно суїцидальних дій, у нас вже є суїцидальна істина, суїцидальна поведінка, демонстративна суїцидальна поведінка і ефективна. Істина, це коли вона, на жаль, закінчується успішно. Стосовно демонстративної, якщо там є якісь сварки, якщо людина говорить під час сварки або під час якоїсь неприємної події, що я хочу на себе накласти руки, то ми розуміємо, що це тільки для того, щоб якось звернути на себе увагу. Але це теж є ознаками того, що треба звернутися до лікаря. Такими прямими ознаками є насамперед це депресивні розлади, коли людина перестає спілкуватися з оточуючими, уникає оточування,
якось її поведінка, якщо вона була б дуже більш така активна у соціальній мережі, спілкувалася з друзями, і тут вона повністю відкористовується від оточення і не хоче, щоб її проблеми якось інтересувалися за нею або взагалі з нею не спілкувалися, оце ті моменти, коли вже треба бити тривогу. Щодо самодіагностування, от точно знаю, що серед моїх знайомих є люди, які самодіагностувалися щодо депресії, відкривали Google, знаходили певні так звані панелі, проходили тест і отримували певний результат. Ми вже до цього обговорювали такі дії в нашій студії, коли говорили про депресію, коли тема була депресія. Щодо суїцидальних думок і поведінки, можна це самодіагностувати? Чи не варто цього робити категорично? Насамперед, також є шкали, як і депресії, є шкали суїцидальної поведінки. Але якщо людина вже заінтересувалася цими шкалами, вона у неї є вже і суїцидальні думки, і суїцидальні наміри. Тобто вже треба йти до спеціалістів. Але якось саме себе, ми ж розуміємо, да, що через інтернет ми не можемо поставити діагнози і по шкалам також. Але проконсультуватися, якщо немає суїцидальних дій, або вони носять демонстративного характеру, обов'язково лікар направить більш до психотерапевта або психоаналітика, щоб розв'язувати якісь там сварки або сімейні драми, коли виникли, або якісь почуття тривоги. Але коли вже є наміри, думки, або навіть цікавиться методом, який може бути при суїцидальності, тоді вже можна і медикаментозне лікування. Але якось себе наставити і визначити, є суїцидальна поведінка чи ні, то таких шкал, на жаль, немає. А якщо на це вже звертають увагу, це є діагностичним маркером. Я правильно розумію, що у будь-якому разі стартувати можна з сімейного лікаря, якщо прям ви відчуваєте тривогу і це в пласті суїцидальних думок відбувається, то можна починати з сімейного лікаря. Або зараз сучасна система надання медичних послуг передбачає, що можна звернутися напряму до психіатра. Якщо сімейному лікарю пацієнт говорить про суїцидальні думки, сімейний лікар виписує направлення на консультацію або госпіталізацію. Але ми спеціалізований медичний заклад, якщо є суїцидальні думки, то це проконсультуватися можна навіть без направлення, тому що воно шкодує життю насамперед. І стояти черги у сімейного лікаря або у інших лікарів, це ми тратимо час, котрий нам дуже важен. Я розумію, що якщо вас питала про депресію, напевно, слушно формулювати це як попередження, як попередити так, депресію. Коли ми кажемо про потенційний суїцид, я не знаю, чи коректно. Дозвольте, я сформулюю так, ви виправте, якщо не коректно. Як попередити суїцидальну дію? Чи можливо це взагалі? Взагалі попередити суїцидальну дію можна таким чином, то що це як штам буде до третього покоління у ваших родичів. Тому що насамперед, коли поступає пацієнт, ми його питаємо, були ви спроби суїцидальних намірів у вас або у ваших родичів. Насамперед, да, це таке, як погано сказати це слово, але воно є клеймо на родині. Потім можна якось орієнтувати більш на дітей, якщо вони є, більш на родичів, що вони є, якщо вони є оточуючі, близькі, або релігіозні якісь аспекти. Вони допомагають і якось думки, вони можуть уйти на 2-3 шаги назад. Але взагалі насамперед потрібна і психотерапія обов'язкова. То, що ми якось впроваджуємо наміри, тому що це робити не потрібно, ви ж розумієте, вони не розв'язують основну проблему.
Так, і все ж таки уточню про рецидиви. Якщо людина в психотерапії, якщо вона у зв'язці з психіатром лікується, приймає ліки, але розуміємо, що навіть близький прильот, наприклад, до помешкання людини, може створити знову таку складну психологічну для нього ситуацію, в якій може статися зрив. Як часто стаються такі рецидиви, як їх спробувати попередити? На жаль, такі рецидиви бувають, і вони бувають успішними. Ми знаємо, що бували там 5 суїцидальних спроб, а 7 вона оказалася вдалою. Попередити це насамперед психоосвітні такі заходи. Психоосвіту потрібно робити не тільки зі самим пацієнтом, а з їх родичами, проговорювати про як собі правила поведінки, які повинні бути у родині. Які маркери є суїцидальної поведінки, які маркери є висловлювань того, що пацієнт може або клієнт може зробити ці суїцидальні намери. Це тільки психоосвітні заходи і насамперед розуміння родичів, що з ними проживає людина, котра схильна до суїциду. Я дуже дякую вам за включення, Корнелія Косенко, доктор медичних наук, завідувач відділення Одеського обласного центру психічного здоров'я, була на зв'язку з лайв-студіо. Корнелія говорила про апелювання до релігійних настанов в родині людини і в її власній долі, про дітей, про батьків, наприклад, літніх. Тобто те, що нас тримає у цьому житті, те, що ми маркуємо для себе як відповідальність. Mm-hmm. А знаєте, у цього відео, яке ми перше подивилися, я звернула увагу на те, що людину вихопили поліцейські, трішки, можливо, схитрували у хорошому сенсі, вони йому цигарку дозволили. Якщо чесно, я навіть сумнівалася, чи варто це залишати для ефіру, тому що це може бути зрозуміло, як пропагування тютюнопаління, ми цього не робимо у жодному разі, але як хід психологічний його потягнути в безпечне місце через цю цигарку. Це теж був метод. Віро, що може бути, якщо не говорити такими загальними формулюваннями, так? Ми розуміємо, що, наприклад, в релігії, в православ'ї не можна поминати тих, хто вкрутив собі віку. Це один з найтяжчих гріхів, вважається, і для роду також, так? Оці всі речі ми знаємо, вони зрозумілі. Але все ж таки, що може бути для людини оцим крюком, який її висмикне з навали і темноти цього стану? Я думаю, дивіться, треба зрозуміти, що її туди всмоктало для початку. Тому що причиною, ну, основною такою, скажімо, може такою лінією через суїцидальні думки йде така фраза, що я більше не можу, я не витримую, це неможливо, я вже, мої сили закінчуються. І тоді це може бути від чого завгодно. Це може бути втрата роботи, а є родина і діти. Дуже багато випадків, коли люди не могли просто там виплатити кредит, і їм надзвонювали там люди, які цей кредит намагались повернути собі, і люди просто вчиняли самогубство, тому що це було вже важко витримувати. Це може бути все, що завгодно. І, звісно, що там воєнний час, війна йде, наприклад, дуже довго, ніж там кожного разу, коли щось обіцяють з пабліків або з телевізору, люди, які мають доступ там до саме, ну, ніби інформації воєнної. Та? І, звісно, що виснаження психіки може бути вже досить сильним, тому можна побачити і відчути, що інколи люди можуть саме таке собі думати, що я не можу, я не справляюсь і так далі. Насправді ця фраза, вона досить така пасткова, ніби така, вона в пастку повертає людину, оскільки якщо на сьогоднішній день ти живий, ти справився, ти їси, ти ходиш на роботу, ти спілкуєшся або взагалі підтримуєш якусь життєдіяльність своєї біологічної, скажімо так, оболонки, свого тіла, своєї психіці, наскільки це можливо, тобто людина не збрєнділа, там, не
впала в якусь дуже серйозну залежність, алкогольну або наркотичну, не повністю увірвала всі зв'язки, це досить, ну, такий середній рівень, нормальний, для того, для існування, та, такий, де можна себе облаштовувати. Зранку прикинувся, та, вже добре, та, насправді. Тобто не вмер і не збріндів, це вже молодець. Того треба просто зрозуміти, що якщо ти це витримуєш на сьогоднішній день, це насправді важко, але це не неможливо. Тобто, я думаю, що цю різницю треба зрозуміти. Це важко витримувати, але це витримується. Що має напружити родичів? Із загального я читала, людина не хоче спілкуватися, вона намагається якось у куточку сховатися, щоб ніхто її не чіпав. До речі, це ознаки і депресії, наскільки я розумію. Або випадає зі звичного режиму, наприклад, кидає спорт, не займається спортом, якщо займалася до цього. Не хоче ходити в театр, якщо любила ходити в театр до цього. Що ще? Змінюється якась соціальна поведінка, те, про що ви сказали, змінюватись може апетит. Тобто він може ставати або надмірним, або зменшуватись. Дійсно, ці ознаки переплітаються дуже з ознаками депресивного стану. І людина може казати про смерть, просто розповідати, роздивлятись якісь фільми, якісь ніби картинки. Ніби то осторонь, так? Ну так, типу так, я трошки філософствую про це. Дуже таким... Тут просто розумієте, як ніби тут не можна підстрахуватись на всі 100%. Тому що можуть просто не родичі можуть не звертати уваги, а потім отримати на столі там якусь записку прощальну. Та? І звичайно, що коли людина починає роздавати речі, давати якісь наставління, там, коли мене не стане, на це треба вже ну прям бити дуже серйозно в бубна. Тут я маю вас просто перервати, бо ми з вами це обговорювали. Ви були в ефірі моєї колеги Ольги Голодової і казали про те, що треба готуватися до власної смерті. Це інше. Тобто, уявляєте історію, коли до вас приходить ваша близька людина і каже, значить так, коли я помру, я хочу, щоб мене поховали так-то, так-то, так-то. Документи я приготував, вони лежать тут, гроші тут, банківські картки тут. Так. Це не буде ознакою того, що ні, людина Оля, збирається це помирати. Класно, що ви це помітили. Я повністю не відрікаюся від своїх слів, тому що це дійсно так, треба готуватись. І треба ну, так, до цього ставитись заздалегідь. Вже розумієте, що з нами... І усвідомлено. Так, і усвідомлено до цього йти. Просто чим більше чинників збігається, тим серйозніше треба бити в бубни і вести вже людину, домовлятись. Тому що так людина не піде до психіатра, буде казати, що в мене все добре, от як на відео. Ну, типу, мені не дозвольте, треба там... Да, та. Дозвольте мені особисту історію. Це не дуже професійно, але я це зроблю. Дуже близька мені людина, колись близька, відмовлялася від допомоги психіатра і психолога, хоча всі рідні були впевнені, що конче потрібна допомога прямо тут і прямо зараз, і там самопобоювання щодо суїциду також були. І людина не звернулася. Вона якось вигрбила протягом року-двох, але спілкуватися з нею було дуже складно всім близьким. І самій людині, мені здається, також було складно. Це суб'єктивна думка. Що робити у таких випадках? Що рідним робити у таких випадках? Треба, ну, насильницьки не можна. Ні, треба домовлятись і просити заради мене. Тут же маніпуляція дуже допоможе. Заради мене, будь ласка. Угу. Я тебе дуже прошу. Можна це не звертатись до цього дуже серйозно. Просто сходи, щоб мені було легше. Я тебе дуже прошу, я так переживаю. Ну, треба домовлятись і просити. Зрозуміло, це прийнято, Віра. Юлію, а от тут вже до хитрощів поліцейських. Я не буду назвати це маніпуляцією, але якщо маніпуляція має на меті позитивний ефект, позитивну ціль певну, то нехай вона буде маніпуляцією. Хитрощі. Чому ви навчаєте правоохоронців, як взагалі працювати з людьми, які проявляють або агресію, або хочуть тут і зараз тянути в бійку, або є розуміння того, що вона може собі нашкодити, або навколишнім людям нашкодити. Чи є отакі тонкощі, яким ви навчаєте? Так, звісно. Взагалі напрямок освіти в нас дуже-дуже розвинений. Наш відділ постійно проводить заняття, лекційні заняття, тренінги, заняття з нашими поліцейськими, які розвивають їх стресостійкість, по-перше, тому що від стресостійкості залежить їх послідуща наступна реакція. Наступна реакція.
Так. Тому для нас дуже важливо розвинути оцю саму резильєнтність у спілкуванні з громадянами. До того ж, ми постійно навчаємо їх комунікації ефективної. Тобто, щоб на будь-який випадок, на випадок агресії з боку громадян або якоїсь неадекватної реакції, тому що є люди з психічними захворюваннями і таке інше, є люди в стані алкогольного сп'яніння або наркотичного, то ми навчаємо їх особливостям комунікації з кожною категорією громадян. І, звісно ж, враховуючи їх стресостійкість, їх те, що вони звикли спілкуватися з цією категорією громадян різних, а вони вже можуть бути ефективні в цьому спілкуванні. Ну, це, по-перше, тут головне – це витримка. Дійсно, не піддаватись на ці провокації, не реагувати, емоційно не включатись от в цю агресивну реакцію, в цей діалог. Тобто, ми наголошуємо на тому, що вони просто виконують свої службові обов'язки, і так на кожен випадок ми даємо певний алгоритм роботи і спілкування з окремою категорією громадян. Я скажу вам чесно, я інколи, коли дивлюся відео не тільки з Одещини, а й з інших регіонів України, як поліцейські спілкуються з деякими, давайте скажу, як в соцмережах пишуть, неадекватами, я інколи думаю, господи, Бог дав стільки людині терпіння, але виявляється, що на терпіння ще накладаються і оці навички, так. Те, чому тебе навчили. Так, хочу до вас на курси, якщо чесно, бо інколи цього не вистачає спілкування з певними співгромадянами, так скажімо. До речі, оцей рівень середньої агресивності в суспільстві, накалу такого, здається, інколи от в громадському транспорті. Отак тільки торкнешся тихенечко людини, а вона вже спалахує. Я розумію, що це теж вже така набридла, можливо, трішки тема для психологів, Віра, але... Як я це називаю не втрапити, не розгойдувати маятник? У мене є своє формулювання. Mm-hmm. Я постійно дуже прошу всіх своїх близьких, рідних, подруг. Я кажу, обійдіть маятник, знайдіть в собі сили не втягнутися в цей конфлікт. Краще промовчіть. Що ви скажете? Що ви порадите? Ну, ви насправді дуже праві, тому що агресія і так дуже багато вітає в повітрі. Це воєнний час. Тобто дуже багато самої агресії, яку людина не може нікуди діти. Вона може бути направлена зовсім до іншої людини, або події, або до взагалі там до чогось іншого. І насправді з цією агресією люди ходять. І тому це трошки черкани, трошки сірничком, і вже запалало. Насправді це ж не до людини зараз. Це почуття таке велике. Дійсно, я думаю, що тут дуже важливо звертати увагу, що справді спалахує всередині і на що ми реагуємо. І дуже багато людей просто не розуміється зараз, що за таким великим об'ємом агресії, який кожен з нас носить в собі, тому що ворог досі нападає, досі знищує країну, досі знищує міста, людей. Тобто дуже багато є чого, на що можна агресувати. І ми інколи не звертаємо уваги, що це насправді також дуже важливо і має бути розряджене. Тобто маємо з кимось говорити про це для того, щоб не... Ну, обійти, як ви кажете, маятник, треба мати певні до цього якісь спроможності всередині. Тому що не тільки можна себе здавити, зжати зуби, обійти маятник. Ну, тобто воно може бути наступного разу і дуже серйозно вистрілити. І буде більше, наприклад, це почуття, і це сварка, і якась ця ситуація, аніж те, що могло бути попередньо. Тому треба про це говорити, десь випльовувати. Як я кажу, мати але собі... в бік випльовувати ви маєте на увазі? Або на цього, скажімо, не так, на цього, кривника... звісно, людина, вона не винна. Просто можна наступити на взуття і спалахне людина просто як якийсь дуже серйозний вогник. Ну, насправді, це ж не зараз, не цю ситуацію. Як ми спльовуємо, пробачте за таке слово? Тими? Так, так, нормальне слово. Так, в прямому сенсі емоційно. Угу. Тобто, треба мати людей, з якими можна про це говорити. Зараз дуже поширена і гаряча лінія, дуже активно, і це вже статистика, що українці дуже активно звертаються до психологів і психотерапевтів. Дуже багато
проєктів, які ініційовані там першою леді, дуже багато проєктів. Як ти цей проєкт. І це, ну, там дуже багато досвідчених спеціалістів, які працюють в цьому напрямку. Є безкоштовні психологічні групи від благодійних фондів. Це дуже швидко, легко можна знайти. Зайти в Фейсбук, пошукати або погуглити. Це дуже легко. Маю уточнити у Юлії, чи є якась подібна лінія у правоохоронців, можливо? Чи ведемо ми? Так, зі звертання, ну, з певною життєвою проблемою чи ні? Ну, зазвичай ми не працюємо з громадянами, ми працюємо виключно з нашими працівниками і з членами їх родин. До речі, це теж важливо. Тобто правоохоронець може прийти до вас і сказати, що є, ну, наприклад, після спілкування з певним агентом якимось, який неадекватно себе поводив. Угу. Так, також ми проводимо такі релаксаційні заходи для наших правоохоронців, особливо які працюють в напружених умовах, які спілкуються з великою великою кількістю осіб, тому такі заходи у нас є обов'язковими. Ми збираємо групи майже щотижня і проводимо ці заходи релаксаційні з нашими працівниками. До речі, от цей тиск війни на правоохоронцях теж позначається? Так, звісно, тому що наші поліцейські також виконують обов'язки на деокупованих територіях, тому, звісно ж, вони потребують нашої психологічної підтримки і протягом перебування в цих зонах, і після повернення до вже місць постійної дислокації. Ми також надаємо їм допомогу, підтримку емоційну і здійснюємо заходи відновлення. Ну і це стресостійкість, вона, власне, і породжується через таку роботу. Віро, повертаючись до все ж таки нашої теми, хто в групі ризику? Я, знову ж таки, про підлітків, але хто ще? Ну, дивіться, про підлітків тут треба... Окрема історія, це окрема історія. Це історія про те, що в них, вони самі знаходяться в такому трошки пограничному такому, як це кажуть, межовому такому стані. І тому, звісно, що це є категорія ризику, просто про це треба казати окремою, ніби такою взагалі ланкою. Ми говоримо про те, що люди, в яких мають, які мають психічні розлади, можуть бути, вони є в групі ризику. Люди, які переживають депресивний епізод або тривожний розлад, наприклад, тому що постійно відчувати тривогу, можна відчути, що це вже, ну, таким досить важким стає станом. Звісно, що люди, які переживають зараз кризу якусь дуже серйозну, люди в родині, яких, як сказав психіатр, були випадки, тому що, ну, як ми живемо? Живемо за сценарієм, який ми знаємо добре. Це не спадковість, чи це спадковість? Ні, це як не спадковість, це просто, скорше за все, немає так генетично, ну, ніби доказаного того, що це є спадковість. Ні. Це просто людина бачила, що хтось так вчинив і таким чином розрядив свій стан, свої проблеми, щось, що з ним зараз було в житті. І тому, чому б цей випадок ніби собі не взяти, як такий, який міг би бути і зі мною. Крім того, це можемо говорити про людей, які опинились зараз у важкій життєвій ситуації, там, де справді є, наприклад, втрати дуже серйозні. Ми говоримо про розлучення, і коли люди не дуже, там, наприклад, підрощені психологічно, і є созалежні стосунки, зазвичай один партнер, який залишився, а не той, хто пішов, каже, що в мене всередині дуже сильна діра, я не можу без тебе жити, я не знаю, що мені робити, як будувати моє життя без тебе. І тут ми справді треба придивлятись, чи є суїцидальні думки. Зазвичай, в принципі, ну, це... Ми говоримо про втрати такі серйозні. Це може бути втрата людини, близької, смерті, так? І це дуже близька тема. І ми дуже багато знаємо, я думаю, випадків, коли на тих самих похоронах люди кажуть, я піду за тобою, я без тебе не зможу жити. Так? Мій власний випадок, наприклад, моя бабуся померла, і дідусь дуже її любив страшенно. Вони ж були дуже в такому віці добротному, то поважному. Але він ходив 9 днів і на 9-й день сказав моїй мамі: «Свята, я без неї не можу, я піду за нею». Ліг і пішов.
Ну, тобто, це ж, ну, такий досить така часта історія. Втрата роботи, яка підтримувала, наприклад, дуже довго, тобто те, до чого людина звикла, з чим вона зрослася, і це втрачається, ну, молнієносно, наприклад. Якщо людина каже, я хочу померти, що їй варто от одразу ж відповідати на це? Треба говорити, чому. Треба говорити, чому. Чому ти так думаєш? Чому ти вважаєш, що це буде гарний вихід? Хіба немає чогось іншого? Може, якісь є другі варіанти, на які можемо звернути увагу, для того, щоб впоратись з чимось? Я хочу померти, це зазвичай від чогось. Що саме тебе торкає і що саме тебе штовхає до цієї думки? Та? Ну, я хочу сказати, що працюючи з людьми, які, в яких є суїцидальні думки, ми дуже багато всього робимо просто тим, що ми даємо людині простір емоційний, психологічний, для того, щоб вона розвернула свої власні тривоги, переживання, свої почуття стосовно цього. Тому що кинути «я хочу померти, це важко, я більше не впораюсь» – це дуже так легко ці фрази кинути. Життя немає так. сенсу. Та-та-та. Це все суїцидальні думки. Я хочу сказати, що треба подивитись на те, що насправді є суїцидальними думками. Тому що люди дуже часто в побуті, близькі родичі інколи не приділяють уваги, тому що насправді зараз людина говорить. Ну, та й говорить, та хто це не говорить, та і пішло так собі. Угу. Так, історія про те, що людина може дуже довго говорити, нібито маніпулюючи, інколи це сприймається саме так, звертає на себе увагу у такий спосіб. Щодо підлітків, все ж таки скажу, що цікавилася цим питанням, і психологи говорять про те, що підлітки можуть часто казати «я хочу померти», але це для них крик про допомогу. Вони у такий спосіб вам кажуть, мені потрібна твоя увага, я хочу поговорити, у мене є проблема. Тому не лякайтеся таких фраз від підлітків, просто направду звертайте увагу і говоріть. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нас, вичерпали дуже швидко наш час. Єдине, що отут коротке питання, коротку відповідь попрошу. Що для вас одне щось є підставою для того, щоб самовідновлюватися психологічно, Юля? Для мене спорт. Я почну. Для мене спілкування з тваринами, прогулянки. Це такий для мене гарний ресурс. Клас, дякую, Віра. Для мене природа. Дякую вам дуже. І бажаю вам прямо сьогодні, щоб ця вся історія з природою і спілкування з тваринами теж сталося. Я не знаю, спортом я сьогодні не позаймаюся, щось доведеться вигадувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких обов'язково. І, як сьогодні зазначила психолог Віра Попова, більше говорить один з одним. Юлія Бурдина-Волонець, Віра Попова і онлайн Корнелія Косенко були сьогодні з нами, говорили про тяжку тему. Але ви її можна попередити. Суїциди можна попередити. Пам'ятайте про це. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.